в громадах, звідки від'їжджає молодь, то найближчі 10 років вони ще потримаються, а потім почнуть занепадати, причому дуже стрімко. Отже, щоб вижити, Україні треба не тільки перемогти ворога, а й зберегти достатньо молоді у себе вдома, в рідних селах і містах. Щоб молодь поверталася саме до їхньої громади, а не поверталася в іншу, чи перебувала, наприклад, за кордоном. Отже, як забезпечити молодь роботою, як залучити до прийняття рішень, до управління тощо. Громади планують обмінятися досвідом у молодіжній сфері на зустрічі у Чернігові 19 березня. Ми вже ось чекаємо на мережеву зустріч 19 березня в місті Чернігові. Знову будемо вирішувати, там, куди ми рухаємося, де ми, на якому етапі, що нам необхідно для того, щоб посилити наш вплив і в громадах, і в Чернігівській області, створити такі умови для того, щоб молоді люди були не тільки почуті, а щоб ці голоси були враховані в подальших прийняттях рішень. Фахівці закликають кожну територіальну громаду розроблювати місцеву молодіжну політику і чітку місцеву програму підтримки молоді. На жаль, таких програм цільових є не у всіх громадах, в більшості вони взагалі відсутні. Так само нагальна потреба для кожної громади – створити в себе молодіжні ради, а також молодіжні центри та простори, у яких працювали б фахівці. В минулому році було створено два молодіжних простори – це в місті Прилуках під назвою «Думка» та студія «Молодіжний простір» при Рібкинському будинку культури. Загалом на кінець 2023 року в області функціонує 13 об'єктів молодіжної інфраструктури – це 5 молодіжних центрів та 8 молодіжних просторів. А коли в кожній громаді будуть для роботи з молоддю і свої програми, і центри, тоді міста й села зможуть залучити міжнародні фінансові ресурси саме для людського розвитку. Що ви можете запропонувати міжнародним організаціям? Які процеси мають бути забезпечені в ваших громадах? Процеси – це про людей. Це не про дороги, не про будинки, а це якраз про людей. Це має бути зазначено і в стратегічних документах громади, це має бути зазначено і в програмних документах громади. Методичну допомогу громадам у налагодженні роботи з молоддю надає обласний молодіжний центр. Ми працюємо не тільки в місті Чернігові, а в Чернігівській області. Ми працюємо з молодіжними працівниками, ми працюємо з молодими людьми. Ми виїжджаємо в громади, ми бережемо мережу молодіжних просторів і молодіжних працівників. А як має працювати молодіжна політика або ж молодіжна робота? Це трошечки різні речі. І обов'язково має бути локальна програма, яка дозволяє і розробити, впровадити посадову інструкцію, звітуватися, прописувати свої заходи, показувати ті чи інші здобутки. Відповідно, має бути молодіжний центр або простор, так само вказаний в цій локальній програмі, бо це дуже важливо, інакше ця ініціатива не буде реалізована наповну. Молодіжний працівник або працівниця, тобто має бути визначена людина, яка займається молодіжною роботою в молодіжному просторі, і програмна діяльність – це не тільки місцеві молодіжні ради, це і опитування молодих людей, і залучення їх до обговорень. І таким чином можна проаналізувати і запустити процес включеності молоді в процеси прийняття рішень. До речі, обласний молодіжний центр працює зараз у Чернігові у трьох основних локаціях замість тієї будівлі, що була зруйнована російським ракетним ударом 27 лютого 2022 року. Але будівля на площі буде відновлена, і молодіжний центр повернеться сюди. Вже підписано договір на консерваційні роботи. Вдалося залучити міжнародні організації, зокрема уряду Франції, для того, щоб зберегти цю будівлю. Насамперед треба зберегти будівлю, зберегти так, як молодіжний центр, зберегти як пам'ятку архітектури місцевого значення, за допомогою спонсорів, меценатів провести ці роботи, законсервувати будівлю і вже відповідно після перемоги робити вже сучасну будівлю. Ми розуміємо, що ця будівля і цей простір, молодіжний центр повинен бути, але після закінчення війни нашою перемогою.